Доброго дня, дорогі друзі! Точніше, краще сказати слава Ісу Христу. Тому що ми сьогодні в межах нашої програми Антитеза в Старій Гуцульській церкві в гуцульських атенах в селі Криворівня. Церква Різдва Пресвятої Богородиці і поруч зі мною і настоятий це знаковий священник український, отець Іван Рибарок. Слава Ісусу Христу. Слава навіки! Слава Україні! Героям слава. Дуже приємно, що ми сьогодні саме тут. Цей поріг свого часу переступав цієї церкви Іван Франко, і Грушевський, і Леся Українка, і Хоткевич, і інші знакові для української культури люди. І ми сьогодні записуємо тут нашу програму. Я думаю, що вона буде особливою, тому що у межах антитези ми ще жодного разу не спілкувалися з священником. І я, чесно кажу, я неймовірно радий. Що нам пощастило сьогодні зустрітися з отцем Іваном? Дякую. Отже, як живе зараз у цей час Криворівня? Криворівня живе. І це найголовніше. Так. Живе і не ховає голову, як страус у пісок. Бо взагалі час, в якому ми переживаємо, який зараз ми проживаємо, це час такої радикальної справжності. Те, що кажу англійською, реали. Це точно Війна реали. підняла все на поверхню. Е, ну, прич, Причини війни завжди е, просто кризи, які не вирішуються е, в, еволюційним способом. Вони вирішуються війнами. Е, знаю, що вже є загиблі вояки з Криворівні. Так. І вам вже доводилося відпроваджувати ту останню дорогу. Так. Чи багато вже таких хлопців, які поклали голову? З, з тих, що зв'язані напряму з Кривурівні, 12. Дуже батло. Тобто, це ті, хто буквально жили. Ми поховали їх тут. Або, скажімо, жили тут, але одружилися один в один Франківську, один в Яворові. Хлопці там поховали, де родина. Є такі, що діду з бабою з криворівні, скажімо, є такі, що в школу тут ходили, а потім вже виїхали. Тобто, ну, на жаль, 12. Це тільки ознака того, що дуже багато так, чоловіків на пів... воює на, на 65 наших хлопців зараз на передовій з півтори тисячі населення. Це дуже багато дуже багато, так таке Отже, а чи багато приїхало людей з інших частин України, знайшли тут притулок? Ну, на початку війни найбільший показник було 827 осіб. Це також більше, скажімо, половини, так, до населеної Криврівні. Зараз. Між десь поза 150. Ходять до церкви, ви як парух бачите це? Ну, на жаль, ні. Це мені здається, що якраз ця війна відкрила ця реальність війни, відкрила нам проблему України, проблему нецерковності України. Дійсно, з тих 827 осіб, бо це був якраз період до Великодній і Великодні, за, за, за три місяці. Може було 50 осіб в церкві хоча б один раз. Є, слава Богу, кілька, я не кажу, що зовсім не ходять, ну але порівняно просто з кількістю. Є кілька сімей, які церковні. І от ми проводимо дитячу службу, на якій діти самі служать, і на хорі співають діти, і в діти, присловують священної ковід. У нас така дитяча служба не для дітей, а дитяча служба дітей. От на ту дитячу службу до нас зараз приходять четверо діток з переселенців. Правда, одна родина має коріння з скриворівні, тобто це також, мабуть, впливає. На жаль, те, що вдалося Совєтському Союзові, це знищити правдиву духовну церковність, чи церковну духовність. так. Я щось подумав зараз, що це, очевидно, буде і матеріалом для ваших наступних книг. Адже ви не просто священник, але й письменник в повному розумінні цього слова, і видно, цих історій ви вже достатньо надивилися і в цьому контексті. Ну, я думаю, бачите, ну. дві, дві з моїх книг це фактично є мої проповіді, які переведені з цифри на текст, і одна це текстова. Ну, Мабуть, так, треба буде писати. Треба буде писати, ще не знаю як. Може, буде наговорювати, а потім будемо видавати, але про це треба говорити. Як ви підтримуєте свою паству зараз в цей час тривожний, тому що ну, люди насправді розуміють, що війна ще швидко не закінчиться, так. і тривожність в суспільстві, і неспокій зростає, людей охоплюють різні панічні атаки, вони відчувають, що щось з ними відбувається, їхніми рідними не так. Які знаходити слова, шляхи до їхнього серця? Ну, власне, мабуть, найголовніше це не лукавити з людьми. І говорити правду. Ну я намагався це робити весь всі моїх 27 років служіння на парафії. Це, звичайно, не всім подобалося, але це менше з тим, то не так важливо. То справа не в тому, щоб сподобатися, а в справа в тому, щоб говорити людям. І коли був період передвоєнний, коли кілька років, особливо останніх два з половиною роки, багато говорив про про нелад в нашій державі, про нелад з нашими людьми, про зумбування теле. Ящиком про, ну, про це все, що було. І багато людей десь нарікали на мене. Але коли почалася війна, то багато прийшли сказали, що Ми вам дякуємо, тому що ми були проти вас через те, що ви занадто, ніби багато політків в церкві було. Насправді ми зрозуміли, що це було не політка, а це було життя. І завдяки тому, що ви так настирливо нам намагалися це все донести. Може, навіть не завжди дуже ну, на огляд, бо священик деклазев, що ви бути такий пухнастий, знаєте, дорогі брати і сестри, та й по всьому. Але коли говориш чітко, людей це трошки е, так шокувало, і сказали, що ну завдяки вашій прямоті ви нас підготували до цієї реальності. Тому у нас зараз в селі немає ні панічних якихось атак, нічого, всі реально розуміють, що є. Я намагаюся аналізувати ситуацію, тому що не сижу на єдиному марафоні. Навпаки, людям розказую, які є джерела в інтернеті, де можна брати правдиву інформацію, різносторонню інформацію: і військову, і політичну, і цивілізаційну загальну, і культурну, ну, так, загальнокультурну, скажімо так, Історично дуже важливо є. Ну, тому я намагаюся людей тримати. В Русі розумного християнства. Отже, минулі роки, от то, що ви кажете, то зразу моє наступне питання з того, що ви сказали. Ви не приховували своєї позиції щодо московської церкви, Звичайно. зокрема тут на Верховинщині, і за це, от <смас> знову ж на вас, спираючись на ваші слова, до вас виникали з боку частини людей, які її підтримували, звикли до неї, скажімо, доволі такі неприємні або й ворожі. Це стосувалося не гуцолів, слава Богу. Mm -hmm. ну, хоча кілька, може, осіб було. Але це стосувало... до нас ж приїжджає дуже багато туристів, приїжджали. У нас було так, що за літо, у нас було 5 тисяч. за три місяці ми мали п'ять тисяч приїжджів. Це багато. Звідки я знаю, бо я кожен людині вручав образ Матері Божої Крижунянської в тіло нетворчих задумів. Я таким чином бачу, скільки людей було. Так. І mm -hmm. скажу чесно, що деякі навіть туристичні гіди перестали привозити людей, бо це їм стало економічно невигідно, бо люди відмовлялися через мою надмірну антимосковщину. Але е... чи закономірну антимосковщину швидше проукраїнськість та, природню? Yeah. Ну Можливо, може ви добре ви кажете, що це не, не треба взагалі слово Москва так часто вживати. Треба частіше вживати слово Україна. Тоді Москва відсохне, і як те, що прилипає до штанів, відсохне само відпаде, не називаючи, як воно називається. І так було таке, навіть мене деякі просили, ну менше політики, а я ще більше дотискав. Ну, бо, бо я не міг дивитися на цих нещасних, зазумбованих жителів України з Сходу, з центра. З півночі і з півдня всіх цих рускоязичних нещасних я інакше це назвати не можу, тому що нас заставили говорити російською мовою, нам повикручували руки, нас заморили голодом, нас повістрілювали, поморили з Сибірами, і тому російська мова з'явилася в Україні. І тому, скажімо, коли знать казали, що розмовляють. На жаль, це була правда. скільки сьогодні ще не знаю, але надіюся, що. Їх буде ставати все менше. Не тому, що я проти російської мови, я за українську. Інакше якщо ми втратимо само, а, само ідентифікацію, то, звичайно, ми втратимо себе. Це стосується, власне, не тільки мови, це стосується питання взагалі наших стосунків з московською церквою. Це стосується сьогодні і питання святкування Різдва Христового. Зараз воно дуже активно обговорюється. Для мене 7 січня це. це Єдиний інформаційний пласт з русським міром, чітко, тому що понад 2 мільярди людей 25 грудня, і тільки Москва і її сателіти, і, і українці та хтось вимушено, а хтось через можливо свою нерозумність, що як ніяк не можемо цей крок зробити. Я думаю, що зараз цей крок важливий саме в часі війни, бо час війни це час лікування. Отже, це був ну просто шок для багатьох, що криворівня це такий. Українські культурні атени це основний осід Гуцульщини, де пов'язано ну, державність наша, врешті один з великих так. коренів саме тут. Так, бо музей і... Грушевського є тільки в Києві, Львові і в Криворівні, а це наш перший президент. Ось, <гум> <гум> Дякую. І ви оголошуєте про цей перехід. Як сприйняла громада? Де достатньо багато старих людей, які звикли ну, все своє життя святкувати 7 січня. Розкажу, як це було. Іду я по селу, якраз ходив людину причищати, і тут телефонний дзвінок від Марії Гаврилівної. Є в нас, я називаю її наш генерал. Вона колись з поштаркою працювала, дуже освічена людина, старенька, там вже за 80-ку. І телефонує. каже, Отець, Це ще було, може, 20 жовтня чи 19 жовтня. І телефонує. Отець Іван, що вже святкує мири з 2.25-го? Я кажу, людина старша, не молода. А я кажу, Герульно, чого? Як чого? Єпіфаній сказав. Я кажу, я ще нічого добре подивлюся в інтернеті. І тоді я глянув, що є рішення Синоду, про те, що якщо громада вирішує, і священник відслужити Різдвяну службу дс го то це добре. Тобто, це навіть не було не була моя ініціатива, якщо говорити про теперішню ситуацію. І потім, взагалі, коли більшість людей просто почали, до, до речі, старші, чомусь уява така, що старші люди, там вони дуже тримаються за сьому -е число. Якраз ні, бо все старші люди пам'ятають, що саме число не було нав'язане, фактично. Тобто, якщо подивитися на календарі церковні і книжечки церковні, греко-католицьких, бо це ж тоді греко-католики були за 30-ті роки. Я там чітко написано, Рождество Христове 25 грудня, таке 7 так. І Тому я вам скажу інше: що не то, що як, як громада сприйняла, бо я ж говорю, це не я, це не я вирішував. Громада дочекалася того, що нам офіційно дозволили 25 грудня по-людськи святкувати. Ми дочекалися, щоб ми не просто були якимось вискочками, так? І там, от ми хочемо. Хоча ми я 27 років на парафії. 25 грудня кожного року була служба Божа в церкві. Приходило людей багато, тому що для для Гуцула, 25 грудня це польське різдво, колись так казали. Це днина неробітна, це днина для молитви. Більше того, на деякі родини і варили кутю 24-го вечір. І коли ми цього року нарешті це вже будемо робити просто, тому що це вже, це вже не буде там, ну. Виступом проти когось чи ще щось таке. Тобто сино, народній ви вже був. Ми, ми просто ми дозріли давно. Це вже плід, який вже перезрів. І нарешті ми сказали певний сіт кладіть на стіл. І ми його принесли. Я подумав собі, що ви, як завжди, надаєтеся один з тих, хто найкраще надається до назви нашої програми. Ви просто перевели життя свого села Славної Криворівні. Прекрасну українську антитезу до руського міра ви, і долучилися ви. таким чином до нашої європейської родини і долучили так, свою пасту. Ви знаєте, мене тут трішечки з тих всіх дебат, які піднялися, багато що накручують там. Мене от вчора в нас була передача з Галичина, обласне телебачення. Мене запросили, але я був в аудіорежимі, тому що в нас не було світла, інтернет не працював, а телефон працює. І я перед тим, я не знаю, котрий священник говорив, ну, не з нашої єпархії, з іншої якоїсь. Я так, я ще не бачу тієї передачі просто у, у записі. І каже священник: так, знаєте, у нас ніхто не буде святкувати 25 грудня. А я думаю, а чим ви тішитеся, що ви, е, ну вибач так скажу, затисли священників і ви не дозволяєте їм проявити ініціативу? Чому сено прийняв рішення про 25 число? Щоби виявити. Реальну кількість громад, які хочуть переходити. Ну це ж нормально, це аналіз. І, і одна з наших єпархій, я і, направду не знаю, яка це, каже: у нас ніхто не буде. По-перше, чотири тижні ще до, до Різдва. звідки ти знаєш наперед, що ніхто не буде. Може, хто ще захоче, Та, звичайно. бо є рішення mm. синоду, то нам це дозволить зробити. То що знову крутимо руки священникам? Чи якщо не руки, то там ну-ну-ну, бо не... чого не переходити? А чого не спробувати? Так особливість українського православ'я, на відміну від російського, в тому, що в нас немає такого якби, кардинального священоначалі. Отак сказали і ні. У нас суборноправність. Взагалі, в православній церкві будь-яке рішення приймається тільки єпископ, священник, парафіяни. Якщо єпископ не приймає участі, саме рішення священника і парафіян є нелегітимним. Якщо єпископ і парафіяни без священника, знову нелегітимні. Якщо єпископ і священник прийняли рішення, а парифіяни ні. Нелегітимне. Божа трійця має? А, бути. Ну каже, так і буде. Це трієдність. Так, єпископ, е -е -е, священник і парафіан. І рішення синоду є. Наш архієрей... Владика Юлян молодий, розумний, прекрасний, толковий. Дуже справді дуже тішиться, що у нас такий хороший чільник єпархії. Ми купу роботи з файною робимо. Єпархія наша дійсно живе і пульсує, член синоду. Тобто, наш єпископ приймав участь в голосуванні. І прийняття цього рішення. Це рішення для всієї нашої української церкви. Тобто, єпископ є благословення. Священник хоче, люди хочуть. Так робімо ради експерименту, проведімо це служіння 25-го і порахуємо, кілька людей в церкві є, і напишімо так, як є рішення, що після цієї служби ми маємо дати звіт, скільки людей було. Вявляйте собі, якщо вся українська церква, ну, православна, ну, хай не вся, хай половина. Кожен священник, половина з цих так, відслужив літургії 25-го за чином різдвяної служби. І зранку, 20, чи ввечері 25-го, чи зранку 26-го надсилає інформацію в єпархію, звідти в, в, до Києва. Про те, що стільки-стільки людей захотіли Різдва 25-го, все ніхто нікого не силує, не тисне. Це, це виходить так, що тоді те, що було нам надано як виняток, стає правилом. А, і все. І, і правило нормальне. Ми нормальні люди. Ми хочемо святкувати з усім православним світом. Але чув спекуляції знову ж таки від священник, які обманюють людей. Що 20 що 7 січня це українське різдво? Неправда. Бо ж казав у 30 ті роках, написано українською мовою 25 грудня, Рождество Христове. Так? Чи Рожденство навіть писали ще так українською словянізм такий. Далі, українці Канади, Америки, Латинської Америки, Українці Австралії, Українці Європи, православні. Всі святкують різдво 25 грудня. Бо вони належать до Вселенського патріарха. То стоїть питання: то ми з Вселенським патріархом Варфоломієм, який бореться за Україну, який, на відміну від папи, чітко каже, хто на кого напав. і Якщо агресором є Росія, який чітко Кирил сказав, що краще йому скласти свої повноваження. Тобто, це справді мудрець Вселенський наш патріарх Варфоломій, ми з ним святкуємо Різдво. Чи принаймні маємо намір? Чи ми святкуємо з бандитом Кирилом? Ну, люди добрі, це так. Це так все просто, і це, це в людях наших мені подобається. Що люди кажуть, отець Іван, ну та ми з москалями чи, чи з світом. Тобто сьогодні реально сьогодні є світ і москалі. Я багато років говорив про те, що у світі є дві церкви московська і Христова. І мені дорікали, що я там якісь е е еретичні, там, тези висловлюю. Зовсім не виявляється, що якраз єретичною церквою є московська. Бо руський мір це вінігрет з псевдоправослав'я, псевдомусульманства, всіх інших псевдо і правдивого ворожбитства, екстрасенсорики, і шаманства, і відьомства. От що таке руський мір. абсолютний шабаш. Це, і тому, ну, ну не знаю, для мене я тішуся, я радий, що я парух крив з простої причини, що в мене така мудра громада. Ну, вона не могла бути інакшою в такому місці. Не випадково сюди приїздили наші так. культурні. Це формувалося світочки, сотками років, років. 360 mm. років. Наші церкви, яка ніколи не закривалася, це ж насіння сіялось, сілось, сіяло, росло, росло. Знаєте, тут вже відбувся. Е, е, Селекція. Селекція відбулася духовна. А як mm. же? Ну тому є велика надія, що е, камінець криво Рівнянської гори пущений вами, він за собою лаву потягне. Інших парафій і поступово все стане і, можливо на свої стане опорою і для інших Тобто він не тільки буде котитися, так. а він ще стане як то, в, в в опорним, опорним каменем в основі. Ну мене тішить, наприклад, те, що ми не самі. Далеко не самі. От ми го ми про це офіційно сказали 9 листопада. А 15-го, скажімо, громада Мамаївців, великий населений пункт на Буковині. Також чітко ми за. Громада Садгори в Чернівцях. Це вже офіційно. У нас є малесеньке село Устя. Громада так само хоче. Отець Борис. в е е них. Далі е е священники нашого деканату, половина священників, до речі, схиляється до служіння 25-го. І благочинний так само. Бо бачимо, як воно все складеться, бо хочуть, ну, щоб там немає такої одностайності, можливо, як у нас. Але процес пішов. Так, процес іде далі. Чую, Черкаси хочуть служити, Рівненщина хочуть служити, та Ми ж нормальні люди, розумієте? От е, на жаль, наш, нам треба позбутися. На жаль, в нас є гібридизми московські, як і гібридизми латинські, з якими успішно бореться греко греко-католицька церква. За це вдячний їм, що вони зберігають східну нашу традицію Київського е, Володимирового хрещення е, християнства східної традиції, так? Це грекатолики і православні разуми в цьому плані. Вони молодці. Вони борються з тими гібридизмами досить нормально. Бо я спілкуюся з багатьма греко-католиками, римо-католиками. І... Тобто це є нормальний процес життя. Церква це живий організм, а не якийсь оброслий мохом камінь, в який не можна кивати. Якби Ісус був таким занудою, як частина християн, на жаль, і духовенства, то християнство би не існувало просто. Хто б за ним ходив? Та не ходив мені, то ну, за Дондую буде ходити. Та йшли, чого б він горів? Що до Івана йшли, бо Іван горів. Іван говорив, то просто не хотіли його слухати. Отже, а яку роль відіграє зараз, як і Православна Церква України наша, і греко-католицька, ну, і римо-католики українські у цій війні. Як от оті, е, яка їхня роль? Зараз я ще лише докінчу а, так, і, і вже, і вже так. на це видам відповідь. бо це Запитання важливе дуже. Отже, у нас і багато гібридизмів московських, так і нам треба з ними поборотися. Це і питання календаря, це також гібридизм московський. Це і питання, скажімо, облачення, яке деколи не співпадає нашим, бо у нас так зване грецьке облачення. Це і питання, скажімо. Е Кому... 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 Комунікативності духовенства з мирянами. Московська церква ніколи не була комунікативною. Був навіть період Московської церкви, коли проповіді священник не виголошували, лише читали послання губернатора, та й все. А українська церква, вона жива. Вона... Тому нам багато що треба ще вирішувати, щоб ми стали знову українською церквою. В українській церкві ніколи священника не назначали. Священник обирала громада. І тоді єпископ його е, е, вже затверджував. затверджував. Або якщо громада не обирала, то з громадою узгоджували вам цей священник, як ви на нього дивитесь, Ви хотіли б з ним бути? Чому? Бо це формувався спільнота, це сім'я. Це так, як виходити за. Ви ведете мову про те, що насправді наші прадідівські міхи, які готові, треба наповнити молодим вином. Абсолютно вони, вони моцні ті міхи. міхи, вони не порвалися. Як засвідчила війна? Абсолютно так. Бо дехто каже, тут то все старе, Тут...". ні, якраз є порох в порохівницях, в старих порохівницях, так само як зараз, коли Україна повстала, скільки всякого реманенту старого гуцульського знайшлося в хатах, і він виявився здоровим. І шкіра не поточена, і дерево не поточене, і, і метал все лиш відшліфували, почистили і вже готову до бою. А може, у бою вже чистили. Та й вже блищитися той метал, почав той, як трошечки кинувся до ворожої зброї. А тепер то ваше питання про участь священників. Вона дуже важко в дуже велике, дуже важлива. Я дуже тішуся з того, що священники чи офіційні капелани. Чи просто священники таку активну участь беруть у всьому волонтерська діяльність неймовірна. Наше село так само. Я дякую. Ми ну скажу, якщо по наше село, то з 2014 року ми майже всі гроші, які ми заколядовували в церкві, віддавали на фронт. Кажу так, як є. Ми лишали собі для якихось таких конкретних потреб уже ну був, ну, собою. Господарських був, так, та. Так. все інше. Навіть якщо були якісь нововдоби, от ми побудували вітер, відкритий щоб багато людей могли прийти. Це офіра вже була, це не були колідницькі гроші, як ми кажемо, які люди дали на коліду. Бо, як правило, з парафії живе з тих грошей, бо вони ну то найбільша сума. Це все пішло на фронт. А цього року ми лиш війна почалася. Що со заколідували спочатку тепловізори? А потім пішли вже квадрокоптери і броньовані машини, і все, що хочеш, ми щонеділі збираємо гроші на потреби або хворих, це в нас така практика є, або ЗСУ. І, тому священники дуже працюють. І мені, я тішуся з того, що і православні, звичайно, не московські. Може, там, є, там є винятки згоден, є винятки, але в мене просто інше питання до тих хлопців. Хлопці, якщо ви бачите, що ваша структура йде не туди. А наша туди і засвідчує, що вони дозволяє зробити цей крок до нас? Ідіть, ідіть. Люди вже дозріли. А тих бабок кілька кликурш вони завжди були. Тому прикро, скажімо, коли приїжджають священники, От з буковини, наприклад, чи, ну, зокрема, приклад з Буковини каже: привезли героя воїна, а ці, хто промосковські просто спиною повертаються, коли у нас село на колінах стоїть. А на Буковині спиною ну, повертається, ну бо братів убивало, розумієте? На жаль, такі випадки є. Але загалом, все-таки е, війна вже вирівнює, вирівнює і вона вирівнює. І священики дуже гарно працюють, підтримують. Е, зокрема, в нашому районі це також дуже важливо. Ми дуже дружно збираємося на напоминання е, воїнів. Завжди ну, не менше 10 священиків ми збираємося кожен раз. Щоб та родина, яка так тяжко, відчула сім'ю, що так. вони не самі, так. що їхній загиблий, він справді герой. Що зібралося так багато духовенства вірних, що йде така потужна молитва, це дуже серйозно. Що дітки бачать, що їхній тато герой. Вони будуть жити не просто, що тата вбили, тато герой, і тато в небесному воїнстві продовжує воювати. І ми ростемо. Тобто народ, котрий не шанує своїх героїв, ми знаємо, він буде шанувати чужих. Все, ми, зараз, зараз йде формування героїки. Проблем... Пантеону, правдиво, на час пантеону українських героїв. Наша проблема була в тому, що ми занедбали Майдан. Е, я пам'ятаю, що до минулого року так, я попросив в районо сам підготував список всіх Героїв Небесної Сотні роздати по школах, щоб кожна дитина мала в себе буде вона читати сьогодні чи через колись, не знаю, щоб вона мала хоча б список Героїв Небесної Сотні. І, і сьогодні, ми недавно нашого героя, ще тижня немає. Василько загинув. Загинув, поранений був і сказав, командир сказав, сказав, хлопцям відкоти, я ви прикрию. сказав, що так само його побратим. Вони прикривали хлопців, Хлопці потім живі приїхали, вже вернулися, вже приїхали до родини. Прикрив. От от герої нашого часу. А такий лагідний по життю був, просто ну, знаєте, дівочу душу мав. А, а, а герой справжній, розумієте? А ви все лицарем? Так, абсурд. А ви знаєте слово лицар? Слово лицар от російське лицарь, воно навіть значення слова не передає. Лицар це лице царя. Лицар це лице царя, лик царя. І хто перший лицар? Ісус Христос. Тому лицарство це наслідування Ісуса Христа. піднісся піднісся до правдивої частоти. Це вихід на Голгофу. Кожен лицар мусить бути готовий вийти на Голгофу. І хлопці виходять на Голгофу. Вся Україна стала Голгофою. світу. Ми сьогодні світ рятуємо. І це світ уже розуміє. Він просто ще трошки боїться цього страшного ведмедя, бо боїться, щоб він в пересмертній негонії не на шкоди багато не наробив. Тому так якось обходиться. Ми бачимо, як. Дипломатія, політики, як то все неоднозначно. Але я розумію, чого. Бо є страх від цього від щоб він не вбив. Його треба довести до смерті, з якомога з якого меншими втратами. Виснажуючи поступово. Ось, сласно, так, і, ну, це мудро. Хоча, звичайно, нам прикро, бо наші гинуть, земля нищиться, інфраструктура нищиться. Ну, що казати, ну, але це довіра Бога до нас. Бог нам довірив. І навіть навіть оце, оце число 25 грудня, це знову ж таки довіра Бога. От синод прийняв рішення, я вернуся до цього питання ще раз. Дуже православне, собором вирішить, не тиском. Мені так кажуть, а чому не сказали і переходимо? Тому що ми не раби. Московська церква це зібрання рабів, і ми це побачили, починаючи від їхнього кирила і всіх інших. Це, це раби. Риби кожен чогось там, чого заводно, але риби, А в кінці риби диявола. Просто вони йому служать. А от наша церква показує, ким є правдиве православ'я. Виберіть. І бо це буде ваша спільна відповідальність. Ні, там попи рішили, діти люди послухали. Там єпископи рішили, владики рішили, а ми вже в той, який вів цього ли позинали. Ні, ми всі разом. Це православ'я. Це правдиве славлення Бога своїм життям. Ми йдемо до Різдва. І у е, Криворівні ще просто унікальна для нашої держави. Коляда в Криворівні. Якою вона буде цього року? Чи буде вона, чи буде Різдво в uh -huh. Uh -huh. Ну, Коляда в Криворівні буде. Надіюся, такою, як завжди. Проблема є, звичайно, з колідниками, тому що багато хлопців на війні. На фронті, -то. Навіть колідницькі берези на війні, ті, котрі е, ну, керівно, вели, вели коліду. Вели коліду, так, на війні. Але є молодь, є підготовлена молодь старших попросимо. Я буду про це особисто просити старших, бо хто вже, можливо, десь не дуже чується, щоб з силами. все цілами. одно, щоб трошки, якщо навіть не весь, не всю коліду, то, хоча б коло церкви на Різдво, на Йордан, ну і десь трошки по хатах пішли, ми це не маємо права втрачати, тому що це також наша боротьба. Пам'ятаємо слова Черчилля про культуру, правда? Так. За що ж воюємо? Так от справа в тому, що Гуцульська коляда зараз є на порядку денному в ЮНЕСКО про те, щоб її ввели в спадщину ЮНЕСКО з планетарного масштабу. І тому ми тут втрачати не маємо права нічого. Мені завжди прикро, коли мене дуже хвалять, каже, ходять, які ви молодці. Мені прикро, що не всі такі молодці. Я би хотів, щоб в кожному селі, на кожному присілку, в кожному селі була колядницька партія, і щоб весь Верховинський район. Колідував так як криворівня колідує. У, тобто стовідсотково. А я це маю на увазі. Адже ми колідуємо не тільки там, куди нас запросили. Наші колідники колідують коло хати, де вже ніхто не жиє, аби там відновилося життя. Ось чому справа. Коляда це також війна, колідницьке братство це також воїни, це воїни молитви, це апостоли, апостоли це воїни. І те, коли почався. Коли почалася війна в 2014 році, ми вже перша коліда, яка була, що ми її завершували славним гімнем України, що не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ми почали всі колідники в кінці, це вже це вже 8 років, ми так співаємо. Так, це це, це немовірно, це що це дуже дивне таке відчуття ці сили. Ми не тільки колідуємо, ми в кінці нагадуємо, хто ми і звідки ми. Це воїнство. Це воїнство. Тому. Звичайно, це не можна порівняти з небезпекою, з тими, хто на передовій, але по значимості порівняти можна, тому що там відвоюють територію і людське життя, а тут відвоюємо е е, територію духу і територію душі. Скажу більше, от вчора в цьому е в, в, на телебаченні Галичина я завершив тим, що сказав, що е 7 січня це залишок СРСР. Союзу. І перед тим я сказав, що якщо, якщо не на часі, де, як то каже, не спішимося, не на часі. А Херсон на часі було де окуповувати? так ось справа в тому, що 7 січня це окупація нашого мозку і окупація нашої душі, яка триває вже дуже багато часу. Так може, час де окупації? як нам казали аналітики, може до грудня Херсон звільнимо. А Господь милосердний, взяли і вже. Уже майже місяць Херсон вільний. Може, так само і цей, цей, цей дозвіл як, як проба, може, дійсно виняток стане правилом. І ми дуже швидко деокупуємо всю нашу церкву православну і грекатолики з нами разом. Бо грекатолики чому не переходили? Так, ну так по спілкуванню, я ж багато спілкуюся. І, і Владики про це говорив, Владика Суфрон Мудрий про це говорив, я сам про це чув з його слів. Бо мав приємність з ним мати спілкування неодноразове. І в Криврівню він приїхав до нас. І е, е, казали, грекатолики чекають братів православних, щоб не розривати єдиний український народ. Ну Це був Совєтський Союз. це було, А зараз що нам заважає? Так. Все вже. Тому я думаю, що все на часі, на часі деокупації території, аж до Кубані і, і всі інші наші землі, і, і, не говорячи вже про, про Крим і Донбас. На часі деокупація людей, які колись були україномовними, просто їм дати можливість пізнати, хто вони насправді. На часі деокупація нашої культури, нашої освіти, наш, ну, церкви, так це все деокупація. Ми окуповані злим духом. А який називається Руський мір? Все, що ж, ми вели нашу розмову, як бачите, змістовну розмову з отцем Іваном Рибаруком. Він плекає правдиву антитезу українського до російського, а ми говоримо рускомірного життя тут, в глибоких горах, у неймовірній Криворівні. І завдяки йому криворівня стоїть і його громаді, які він очолює, веде за собою на твердих основах. Отже, ну дай Боже вам, щоб все йшло якомога легше і з Богом, звичайно. Дякую. Ну, ще одна маленька, ну, невеличка заувага. За Не завдяки мені, а завдяки нам. Так. Завдяки нам. Знаєте, я завжди питаюся людей: люди, хто править службу Божу? І кажу завжди: відповідь неправильна, так сміються. Бо відповідь правило, звучить священник. Ні, служба Божу, праводії громада на чолі священником. Пам'ятаємо це завжди: оце важливо. І тому війна це є служба Божа. Бо у війні ми перемагаємо диявола. І тому блаженний той священник і той провідник державний, політичний, науковий, будь-який, який є частиною потужної живої спільноти. І я дякую всім тим, хто були в Криворівні весь час, і духовенству, які служили до, до мене, і всім людям, які боролися за нашу церкву, не давали її закрити, терпіли від КГБстів, ну, утиски різні були, але не дались. Тому правимо цю літургію. Літургія означає спільна справа. Цю літургію не тільки в храмі. Бо ми щодня служимо літургію зараз, в часі так. війни. Щодня, кожен день літургія. Не тільки в храмі, але храмом є наше село, храмом є наш край, гуцульський, храмом є наша Україна, храмом є Європа, храмом є ціла планета Земля. Хай це буде наша спільна справа. Оце і є те, чим ми маємо займатися в часі війни. Бо час війни це час важкої, кропіткої, що праці. Це був отець Іван Рибарок, парох словнозвічної криворівні в програмі Антитеза. Ще раз вам дуже дякую. отче. Дякую. Слава Ісусу Христу. Слава, слава Україні. Героям слава! Дякую.